Вітаю всіх, друзі. Дуже багато запитань останнім часом стосовно ситуації з обміном та щодо тіл загиблих, які захищали Маріуполь, які знаходились на території Азовсталь. Багато деталей з цього приводу поки що також говорити не можу, але тим не менше деяка інформація, якою поділитись можна, вона вже є. Перше, це те, що на даний момент вже відбулось два обміни тілами загиблих. Перший, це 160 на 160, тобто ми змогли забрати з території Азовсталь 160 тіл українських героїв і в обмін на це віддали 160 мертвих кацапів. Якщо не помиляюся, здається, взагалі найбільший обмін тілами загиблих за весь час війни. І другий обмін був нещодавно, під час нього ми змогли поміняти і забрати майже 60 тіл. Абсолютно всі тіла українських загиблих вже знаходяться в Києві, і зараз розпочинається дуже складна робота, дуже складні процеси стосовно опізнання тіл. Справа в тому, що більшість цих тіл знаходиться в дуже жахливому стані, і візуально, наприклад, опізнати їх абсолютно неможливо. Патронатна служба Азову приймає активну участь в цих процесах для того, щоб полегшити всім службам цю роботу, для того, щоб пришвидшити цю ситуацію та ці процеси. І на максимальних потужностях, наскільки тільки можуть, то вони всередині цього процесу. Одразу скажу, що це буде не швидко. Доведеться проводити складні експертизи, доведеться проводити ДНК, і думаю, що займе це, мабуть, декілька місяців для того, щоб ми абсолютно правильно і точно встановили кожного українського героя. Дуже важливо також сказати про те, що ще майже стільки ж тіл треба повернути. Ще майже стільки ж тіл знаходиться в Маріуполі. І зараз йдуть процеси, перемовини по подальшому обміну і поверненню їх додому. Абсолютно всі тіла ми маємо повернути додому і будемо над цим працювати. Щодо тих, кого вже поміняли, то серед них приблизно третина – це азовці на даний момент. І також є зі всіх підрозділів, які захищали Маріуполь. Морська піхота, поліція, СБУ, прикордонники. Це можна зараз сказати там по формі одягу, по деяким шевронам, по таких речах, але, на жаль, саме ідентифікувати персонально кожного на це треба буде досить багато часу. Перемовини будуть йти і працювати будуть до тих пір, поки не заберуть абсолютно всіх, але я хотів би ще в кінці сказати про те, що зараз дуже важливо також не прибирати фокус і не забувати про те, що обов'язково нам треба повернути додому всіх українських героїв, які вийшли з території Азовсталі, які зараз тимчасово знаходяться під контролем Російської Федерації. Вони чекають, це ті люди, які зробили надлюдські зусилля для того, щоб не тільки захищати Маріуполь, а для того, щоб російська армія, наприклад, відступила від Києва, або Сум, або Чернігова, або для того, щоб російська армія не мала змоги захопити Запоріжжя. Тому не забувайте про це, будь ласка, і намагайтесь тримати в фокусі і не дати всім іншим забути про те, що нам додому треба повернути абсолютно кожного героя, який нас захищав.